Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Преосвященніший Володико Андріє, дорогі у Христі брати і сестри, дорогі наші вірні, які сьогодні лучитеся разом з нами у цій молитві з Патріаршого Собору Воскресіння Христового завдяки живому телебаченню, нашій живій трансляції літургії. Напевно, що з контексту притчі, яку ми тільки що з вами чули, відразу нам стає зрозумілим, ким є цей щедрий пан, який ділиться своїми скарбами, своїм добром зі слугами, вирушаючи в дорогу і залишаючи їх на певний час для того, щоб вони тими талантами, тими скарбами орудували, щоб їх використовували правильно, примножували. Сам Господь, говорячи цю притчу, говорить про милосердного і доброго Бога. Відкриває нам певний образ стосунків, розуміння того, що таке Царство Небесне. Що це Царство Небесне, воно не тільки прийде колись, воно не лише є десь далеко, на яке ми повинні чекати певний час, але воно починається вже тут і тепер. Що Царство Небесне – це є світ, в якому ми живемо. Це люди, яких ми бачимо кожен день, зустрічаємо на своєму життєвому шляху. Це ті дари, які ми маємо з вами. Це дар віри у Господа Бога, який ми з вами маємо, яким повинні покликані ділитися. Це все те, що ми з вами переживаємо. Все, що бачимо, але бачимо очима віруючої людини, людини, яка послуговується в розумінні і сприйняття обставин життя і всього, що відбувається довкола неї, очима віри і Божого Слова. Царство Небесне – це є місце, де ми з вами практикуємо Боже Слово, Євангелія, де всі ці історії, притчі, усі ці науки, повчання, які для нас Господь залишає в Святому Писанні, і найперше, які чули Його учні, Господь запрошує їх втілювати у життя. Не закопувати, але примножувати. Справжній скарб є тим скарбом, який ми розвиваємо і примножуємо. Збільшуємо його. Дякуємо Богові за те, що Він поділився з нами цим скарбом, цим даром, але також ми ділимося з іншими. І тоді, коли ми ділимося даром віри, коли ми з вами стараємося робити добрі вчинки, тому що ми є віруючі люди, коли ми стараємося своїм життям і прикладом переображати цей світ, тому що бачимо, скільки ще є добрих речей, які потрібно зробити, бачимо ці прогалини у певних наших життєвих обставинах, у житті і церкви, і спільноти, і країни. І ми, як люди віруючі, як ті, які постійно отримуємо цей скарб Божий, цей талант від Господа Бога, від Його щедрості, Його любові, доброти, ми хочемо це примножувати. Хочемо ним ділитися для того, щоб цей світ ставав іншим. Це історія про таланти і про скарби, яка сьогодні нам пропонується для роздумів, також відкриває перед нами певний образ Бога. У цьому небесному царстві, Божому царстві, Бог завжди є щедрий і відкритий до кожного з нас. Він розуміє наші можливості і розуміє наші мірки, розуміє те, до чого ми є здатні. Бог нас бачить зсередини. І тому кожному з нас в своєму доброті і милосерді Він дає стільки, скільки ми можемо сприйняти. Але є велика небезпека, коли ми з вами, або коли хтось з нас, з людей, тих, які запрошені до життя і діяльності у цьому небесному царстві, мають викривлене поняття, образ, уяву Господа Бога. І про це викривлення поняття ми з вами дізнаємося від цього третього слуги, який отримав тільки один талант. Але цей один талант, який йому дає цей добрий, щедрий господар,
він його закопує. З точки зору логіки того часу, якщо ми з вами, коли читаємо різні історії про острови скарбів, про те, що хтось закопав скарб, що шукає цей скарб. Звичайно, людина, коли мала щось цінне, вона боялася, що в неї це цінне не вкрали. Тому-то колись люди часто закопували всі цінні речі, закопували золоті монети, все те, що для них було дорогоцінним, в землю для того, щоб ніхто в них не вкрав. І здається, що той слуга нібито робить, дивлячись тогочасною логікою, правильно, але Бог і цей господар, який ділиться цим талантом, пропонує зовсім іншу логіку стосунків у цьому Царстві Небесному, поміж людьми, поміж віруючими. Він каже, не можна закопувати скарб. Скарб потрібно розвивати і ним ділитися. Тоді ми розуміємо ціну цього скарбу, вагу цього скарбу, і тоді відчуваємо, як це добре, що я можу не тільки мати щось, але можу цим поділитися з іншими. Ну, мабуть, цю щедрість і доброту господаря, Господа Бога поширювати на тих, які нічого не мають, але також потребують у цьому світі уваги, підтримки, доброти. І цей слуга, який закопує свій скарб, він боїться ним орудувати, боїться примножувати, боїться ділитися, боїться взагалі розвивати цей скарб, тому що він каже до цього ж свого господаря, бо ти є жорстокий, ти є страшний, я тебе боюся. Біля тебе я німію, чую себе невпевнено. І тому я закопав цей твій скарб, я нічого не робив той час, тому що постійно чекав на тебе, як на суддю, на того, хто мене покарає, тільки за те, що я попробував десь там цей скарб не так використати чи не так примножити. І це є велика небезпека, коли ми з вами, дорогі Христі, брати і сестри, сприймаємо Господа Бога, який є скарбницею благ і життя податель, сприймаємо як Бога жорстокого. Бога, який нас, немовби, покарає за те, що ми щось не так зробили, помилилися, згрішили, переступили. Коли ми з вами можемо не молитися або не ходити до церкви, бо думаємо, для чого це робити, коли це багато всього потрібно потім далі робити, від себе вимагати щось, докладати певні зусиль. На противагу цим двом слугам, які активно прийняли цей Божий дар, і євангелист Матей, і Господь розповідає в цій притчі, що вони негайно пішли для того, щоб робити щось добре і важливе в своєму житті. Цей третій слуга, наляканий жорстокістю пана, боячись щось доброго робити, він витрачає час ні на що. Дурно тратить час, який є теж великим Божим даром. В тому є велика певна криза чи певний виклик для людини, яка змальовує свій Бога як жорстокого, не бачачи Божої доброти, щедрості. Цей слуга, осуджуючи чи закидаючи пану, не говорить нічого про щедрість, доброту самого пана, цього господаря, який ділиться своїми дарами, але говорить тільки про те, як він сприймає, чи як він бачить власний світ, і як би він, можливо, поступав у своєму житті. Тому-то часто людина, яка не використовує Божий дар, яка не використовує і не ділиться даром віри, та людина часто є незадоволена життям, часто шукає винних, хто є винен у її невдачах, часто є ображена на всіх світ довкола і на Господа Бога, часто боїться щось робити важливого для себе і для ближніх. Ця людина є невпевнена і в великих сумнівах. І це є той образ християнина чи християнства, якого ми повинні остерігатися. Ми з вами, як люди віруючі, ті, які ходимо до церкви,
Ми, які маємо різні дари і таланти, маємо різні скарби, і найперше – скарб віри і добрих діл, до яких Господь нас запрошує, повинні власним життям, власними вчинками, власною поведінкою, власними дарами і скарбами ділитися в цьому світі із тими, хто потребує нас, через нас потребує Бога, і часто, дивлячись на нас і на наші вчинки, на нашу руку допомоги, підтримки цим людям, ці ж люди можуть нам сказати: «Ти знаєш, у твоїх добрих очах, у твоєму вчинку, у твоїй підтримці, те, що ти присвятив свій час і зусилля, я побачив чи побачила Бога. Через тебе, через твою доброту Господь промовляє до мене і спонукає мене до того, щоби я так само ішов, робив і практикував у власному житті, як ти це робиш». Ці, хто наслідує цього третього слугу, що закопав свій скарб, теж часто нагадують людей, які вдома мають на полицях Святе Письмо, багато молитовників, в хаті висить багато ікон, можуть мати 5-10 різних вервиць з різних ситуацій, подарунків. Можуть мати різні молитви, могли знати молитви, які їх навчили дідусі, бабусі, якими поділилися з ними родичі, близькі, хто виховував їх і вчив, вірив в Господа Бога. І всі ці речі можуть стояти гарно на наших полицях, у наших офісах, робочих кабінетах. Ці скарби нашої віри, які ми просто перестаємо помічати. Ми до них не звертаємося, вони припадають порохом. Сторінки цього Святого Писання ніколи не жовкнуть, тому що ніхто їх не перелистує, не читає. І ця вервиця, вона виглядає як гарний сувенір. Чи ікони, які висять на стінах, для нас просто як картини, на яких ми не звертаємо уваги. І лише тоді, коли ми щось втрачаємо, коли цей скарб, який нам дали, ми поклали на полиці, він припав порохом, і в нас його забирають. Коли ми переживаємо певну турбулентність життя, і нам кажуть: «Слухай, ти неправильно в цьому житті використовуєш ті таланти і скарби, які тобі дані». В тих моментах ми починаємо ці речі помічати. Ми нарікаємо на Господа Бога, що Бог жорстокий, нас не чує, не допомагає, але ми тоді починаємо і читати Святе Письмо, і пригадувати молитви, які ми забули, які нас вчили колись наші батьки чи дідусі, бабусі. Починаємо вчитися молитись на вервиці чи інші молитви, які для нас є важливі. Говорячи сьогодні цю притчу до всіх нас, тих, які є в церкві і які сьогодні не є в церкві, ті, які моляться, і ті, які знали молитися, але вже не моляться, ті, які мають Святе Письмо і читають його, і ті, які просто цей скарб поклали на полицю, і він припадає порохом. Ми з вами усі запрошені примножувати усе те, усі ці дари і скарби, які нам Господь дає в житті. Подумаймо сьогодні, вертаючись додому із Божого храму, з літургії, загляньмо у своє серце і розважмо над тим, а що в житті для мене є моїм скарбом? Який талант Бог дав мені? 5, 2, 1 талант. Можливо, вони десь там лежать на полицях нашого життя, наших помешкань, різних життєвих ситуацій. Ми десь відклали їх в сторону. Чи можуть бути для мене талантом і скарбом люди, рідні, близькі, яких я повинен шанувати, від яких я багато чого навчився, але, можливо, з плином часу, своєю зайнятістю, я відставив їх в сторону. Вони для мене не стали бути пріоритетом. Чи ціную я кожен день свого життя, як справді великий Божий скарб і дар, і скарб, який дарують нам наші герої і воїни, які власним життям виборюють цей день миру
бодай тут, де ми живемо, на мирних частинах України. Чи я ціную і сприймаю кожен день як скарб, який Бог мені дає кожного ранку, для того, щоб я не просто прожив і перегорнув сторінку власного щоденника з пустими рядками, порожніми рядками, але щоб я цей день прийняв справді як щось дуже цінне, як шанс і можливість працювати, служити, робити добрі вчинки, свідчити віру в Господа Бога і поширювати Царство Боже, Царство Небесне у тому світі, в тих обставинах, на тому місці, де я перебуваю, живу, і серед тих людей, які для мене є цінні. Нехай ці запитання для кожного з нас будуть питаннями для роздумів, щоб ми з вами ніколи не відкинули і не знехтували, не закупали цей дар, цей скарб, який для нас, українців, є ще більш цінним, тому що ми живемо в умовах війни, де можна легко і просто втратити все. Але образ доброго, щирого і щедрого Бога, образ тих, які цей скарб разом з Богом нам дарують і приносять кожен день зранку, коли ми прокидаємось, як шанс і можливість щось важливе і добре зробити. Так важливо, щоб ці поняття нашого християнського життя ми з вами закарбували глибоко в своєму серці. І щоб ми цінували те, що Бог у своєму милосерді і щедрості нам дає. Господи, навчи нас приймати з великою увагою і трепетом усі скарби, які Ти посилаєш мені. Кожного разу, коли читаю молитву Царю Небесний, звертаюсь до Тебе як скарбниця благ і життя подателю. Дозволь мені приймати ці дари, дякувати за них, розуміючи те, що той, хто дякує, той цінує, а хто цінує, завжди отримає більше. Ти тим, хто цінує, довіряєш більше, тому що розумієш, що той, хто ділиться, хто є щедрий, той завжди примножує і робить учасниками твоєї доброти і щедрості весь світ. Нехай Господь допоможе нам бути сміливими і відважними, негайно робити добрі вчинки, не боятись ризикувати, примножувати, тільки для того, щоб добра у цьому світі, Божої ласки і благодаті було якнайбільше. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.